Всім привіт! На обід у мене сьогодні фарширований перець, але це не просто з грядки, а з погреба. В одному з відео я обмовилася, що хочу так закрити, і мене попросили показати, як я буду закривати. І тому через 2 дні після того, як я його закатала, я його відкрила і спробувала начинити. Все чудово, лише я трішки неправильно скористалася рецептом. За рецептом 70 штук перцю, буває менший, більший. У мене вийшло 20-літрове відро. Штук моркви, теж буває морквинка менша, більша. Я люблю багато моркви, коли ми готуємо фарширований перець. 5 цибулин, я взяла 4, бо моя цибуля така великувата. Це ексібішен. 3 літри мелених помідорів, ну це найлегше виміряти. А далі все за рецептом. Зараз на м'ясорубку всіх перемелю, крім перцю. Перемелені овочі киплять 10 хвилин. Сюди додаємо цукор, оцет, олію. І я ще додала 2 столові ложки солі і чорного меленого перцю. Солі і перцю у рецепті чомусь немає. Заливка кипить 10 хвилин, а тим часом перець треба залити окропом. А я цього не зробила, вирішила, що він і так закипить. І завантажила весь свій перець в заливку. Він закипів не весь відразу. Треба або обов'язково заливати окропом, а краще проварювати по 20 перців, 20-25, приблизно на 3-літрову банку, щоб кожну банку закривати окремо. Це буде трішки довше, але надійніше, бо в мене з перцем був гіркий досвід. Цілий день смажила і закривала, він весь позривав. Тому я тепер, якщо не впевнена, то стерилізую хоча б 5 хвилин. Доки другу банку накладаю, перша прогрівається. Перець прокипів 20 хвилин. Заклала його в 3-літрові банки. У мене вийшло 3 3-літрові банки і 1,5-літрова. І ще ось і 0,5-літрова лише заливка окремо, бо не вмістилося. Неправильно я закладала, треба менше відразу в банку. Перевернула, накрила. Я накриваю десь на півгодинки. Ось тільки я закривала перший раз такий рецепт. І в рецепті все, можна сказати, на око. Поштучно. Перець буває більший, менший, морква більша, менша. Треба примінятися якось. Пройшло 2 дні, а в кухні до сих пір пахне перцем оцим, що я закривала. Зараз відкрию, спробую начинити, якщо сподобається, ще закрию. На всякий випадок фарш із морозильної камери вже витягла. Бачите, такими квадратиками, щоб більше вміщалося в морозилку. Ось. Мій колобок. Там коша. Мені здається, що це навіть добре все буде зараз. Ось. Зручно накладати. М'якенький. Думаю, що все буде добре. Перчинка гарна. Це начинка буде сюди. Зварила 1,5 стакани рису, там до кілограма фаршу взяла з поросятки, засмажку вкинула і зараз буду начиняти свої перчики. Ось тільки я трішки неправильно закрила перець, є ось такі щілинки, але вони мене взагалі не хвилюють. Відразу кладу в оцю заливочку. На 3-літрову банку перцю в мене пішло 1,5 стакану рису. Сирого я зварила, стало ж більше його. І до кілограма фаршу поклала засмажку. І дивіться, я заливку робила на око. Ну, перець.
То залишилася заливка. Можна менше класти, ніж я моркви клала всього. Не вмістилося. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Головне, що цей перець дуже смачний. Пробуйте.